Вітаю всіх глядачів телеканалу Сі4, всіх, хто дивиться це відео в ефірі та на наших сторінках в соцмережах. Це ексклюзивне інтерв'ю, я Юля Годованюк, і сьогодні в нас в гостях неймовірна жінка Катерина Худик. Вітаю вас, Катерина! Вітання! Всі знають вас як висококваліфікованого експерта. Ви засновниця мовної школи CLA. Ви кандидат філологічних наук. Викладач іноземних мов в Чернівецькому національному університеті імені Юрія Федьковича, а також майстер-тренер Британської ради в спільних проєктах з Міністерством освіти і науки України. Сьогодні ж ми хочемо дізнатися більше саме про вас і заглянути, так би мовити, за лаштунки. І почнемо ми з найактуальнішої теми сьогодення. З дня, коли життя всіх українців та українок змінилося раз і назавжди. Цей день, який вплинув на кожного по-різному. Для когось він став фатальним, для когось він став переломним, а хтось просто переосмислив весь зміст свого життя. 24 лютого. Як цей день вплинув саме на вас? Мені задали запитання, і в мене мурахи пішли по всьому тілу, тому що 24 лютого день почався в 5 ранку, коли мені зателефонували друзі і сказали, що почалось. Я не розуміла, що почалось, але я просто заклякла. 24 лютого 2022 я заклякла. Я не розуміла, що відбувається. Я моніторила стрічку в соціальних мережах і не розуміла, що відбувається. Для мене це був сюр. Я не розуміла взагалі, що це таке. І я чітко в другій половині дня розуміла, що я відповідаю за команду. Разом з своїм партнером ми прийняли рішення, що ми максимально підтримуємо команду, ми припиняємо навчання, тому що ми не знаємо, що буде відбуватися, і ми дали заробітну плату нашим працівникам наперед, для того, щоб люди були готові до того, чи вони виїжджають, чи вони, щоб вони були соціально захищені, матеріально захищені. 24 лютого ввечері ми прийняли рішення з моїм партнером, що ми будемо допомагати нашим товаришам, нашим друзям, знайомим, просто пересічним людям, які почали переїжджати в наше місто. З 25 лютого ми вже долучилися до ініціативи волонтерів і ми закупляли харчі, ми звозили речі, ми допомагали внутрішньо переміщеним особам. Це була перша хвиля. І в той тиждень ми вирішили, що ми в офісі, який знаходився на вулиці Павла Целана в місті Чернівцях, ми відкриваємо бомбосховище, тому що це підвальне приміщення, і ми таким чином будемо допомагати. Ми зробили бомбосховище, і наші друзі почали з усіх куточків України телефонувати, тому що на той період часу в Чернівцях і Чернівецькій області було безпечно. І ми почали завозити матраци разом з нашими друзями, завозити кухонні речі, завозити подушки і облаштовувати місця спальні для людей. І таким чином ми за цей період часу, коли ми відкрили прихисток для людей, ми прийняли близько 60 осіб, які залишалися у нас на короткий термін. Ми допомагали в першій половині дня нашим волонтерам, ми волонтерили, і вже в середині березня ми почали потрошечки повертатися до нашої роботи, оскільки прийшли запити. Запити від наших учнів, які поставили на паузу вивчення іноземної мови, і вони вже були зовнішньо переміщені, і їм потрібна була англійська. Дуже цікаво, що не тільки дітям, а й їхнім батькам ми почали допомагати. Також спільно з волонтерами Корпусу миру, які перед цим служили в Україні, вони допомогли, вони ми таку ініціативу створили, що ми почали збирати ціленаправлені кошти на допомогу внутрішньо переміщеним людям, особам.
І з цією ініціативою ми зробили безоплатні розмовні клуби, які тривали протягом березня-квітня онлайн. І були долучені 10 волонтерів, які в свою чергу таким чином допомагали. Допомагали всім людям, хто зареєструвався на нашому сайті. Ось так ми почали потрошечки відновлюватися. Всередині березня ми спільно з нашою командою маркетингового відділу ми прийняли рішення, що ми таки починаємо працювати. І в той час ми запустили нові курси, які були націлені на допомогу. Тобто ми запустили курс, який називався «Сильне CV», тобто допомогти нашим українцям, які виїхали за кордон, які починають будувати своє життя за кордоном, які хочуть працювати в міжнародних компаніях, але вони не знають, яким чином прийти співбесіду і написати резюме. Тобто ми допомагали через призму нашого курсу. І ми такий зробили Survival Kit. Це курс, який був націлений на те, щоб адаптувати наших українців до того, що вони почнуть жити за кордоном і спілкуватися на базовому рівні англійською мовою. І ми продовжували працювати. Ми, скажу відверто, це був такий неймовірно жахливий виклик для того, щоб зберегти команду в першу чергу. І ми зберегли, і ми примножили команду, тому що трошечки пізніше ми запросили в свою команду спеціалістів, висококваліфікованих працівників з усієї України. Оскільки ми перейшли тотально на онлайн, ми зараз є школа онлайн, ми надаємо освітні послуги онлайн, і таким чином ми можемо долучати крутезних спеціалістів з Києва, з Херсона, з Харкова. Тобто ми працюємо з викладачами по всій Україні. І дуже круто, що ми запросили в нашу команду менеджерів клієнтського сервісу, які релокувалися до Чернівців з Києва. І вони зараз працюють з нашими клієнтами. Тож, говорячи про вашу школу CLA, про команду професіоналів, хочеться згадати твердження, з яким просто неможливо сперечатися. Найбільше досягнення та успіх – це коли учень перевершує свого вчителя. Тоді виникає наступне питання – а якими уміннями має володіти той самий вчитель, аби привити любов свого учня до іноземної мови? Спасибі за запитання, дуже таке воно ґрунтовне, тому що в першу чергу вчитель повинен створити умови для того, щоб учень розвивав своє уміння комунікувати і застосовувати свої уміння в реальних ситуаціях. Чи це в реальних ситуаціях, коли учень іде і замовляє чашку кави, або ж він презентує себе в бізнес-спільноті як висококваліфікований працівник. Тобто ми з нашою командою викладачів розвиваємо уміння адаптивності. Тобто ми адаптуємося до потреб нашого учня. В першу чергу ми проводимо інтерв'ю з учнем, визначаємо очікувані результати, для чого потрібна іноземна мова, створюємо план і працюємо з кейсом. Дуже важливо для кожного викладача створити ось ці умови для того, щоб людина психологічно відпустила бар'єр, що вона не може переступити через те, що вона перестає думати іноземною. На початкових рівнях наші викладачі, вони створюють умови такі білінгвальні, тобто україно-англійською, але через 3-5-6 років ми переходимо активно на англійську мову для того, щоб людина взагалі чула цю іноземну мову і вона сприймала на слух. І потім уже відбувається створення ось цих класних, позитивних відносин. Це називається створення атмосфери, building rapport. Коли ми на уроках в першу чергу даємо можливість помилятися, даємо можливість практикувати, пробувати щось нове і кайфувати разом з англійською мовою. І де вчитель не є центральна фігура, де викладач
просто як fly on the wall, який дає інструкції і просто проводить клієнта, нашого учня, по цьому шляху спілкування іноземною мовою. І таким чином в центрі є студент. І все відбувається навколо потреб студента. Ось це є, напевно, таке крутезне відкриття, яке сталося ще років 100 тому назад. Тобто вчитель, він має бути в деякій мірі і психологом, так? Звісно. Вчитель має звертати увагу на психологічні фактори для того, щоб учень не заклякав від того, що він почув якусь незнайому фразу або граматичну конструкцію, або він дуже сильно хотів вжити певну лексику в одному контексті, а виходить, що він вживає в іншому контексті, і вчитель не свариться. Ну, тобто він навіть він дуже позитивно на це реагує і каже: дивіться, ось це є така класна штука, спасибі за те, що ви зробили цю помилку, тому що ми зараз можемо її розібрати. І це якби робота з контекстом, і ми відпускаємо всі страхи, і ми просто якби йдемо в вирій спілкування іноземною мовою. От ви приклад медійної особистості, так? І багато ваших колег слідкують за вами, за вашою сторінкою, за вашою роботою. Адже ви талановитий експерт, який ділиться своїм досвідом, порадами та помилками. Скажіть, як медійність допомагає вам у вашій роботі? Почну з 2016 року, коли почала працювати в спільних проєктах Британської ради в Україні і Міністерства освіти і науки України. Ми почали працювати з великою когортою вчителів по всій Україні. І на той період часу соціальні мережі, вони, ну, я їх активно не вела, і мене люди знали, лише таке, знаєте, коло людей, які були привільйовані потрапити на проекти Британської ради. Коли соціальні мережі стали мейнстрімом, я почала ділитися всією інформацією в своєму інстаграмі. Я дуже активно вела протягом 10 місяців свій інстаграм, де я ділилася порадами, як працювати, що робити, показувати такий внутряк, як я працюю з своїми учнями і з своїми студентами, і як я треную викладачів. Це було дуже круто, тому що ми проводили лайви, ми на безоплатній основі повністю ділилися, як можна кайфувати від англійської мови, як створювати, власне, ці умови. І тоді медійність стала таким плюсом і дуже сильно допомогла. Тому що я не тільки була знана в тому оточенні людей, які були в цих проєктах, але й поза межі проєкту ми вийшли. І люди почали підписуватися, люди почали впізнавати, і люди почали слідкувати не за мною, як за особистістю, а як за експертом. Тому що я показувала свою експертність. Це було дуже круто. І це продовжує бути number one в мене. Тому що для мене дуже важливо ділитися. Ділитися і показувати, що це не є важко, що це є класно, розвиватися, помилятися, рухатися далі, аналізувати. Тобто ось ці всі речі, вони дуже-дуже класні. От ви справді дуже сильна жінка. І це підтверджується не лише вашими приголомшливими успіхами, а й в тому, що ви вмієте правильно сприймати свої помилки та вчитися на них. Давайте поговоримо про ваш перший фейл в бізнесі. Розкажу вам перший фейл. Це коли ми почали працювати з студентами, і коли всі студенти захотіли потрапити, власне, до мене. І я не могла відмовити. Я думала, що я буду справлятися з усім. Всі учні в мене, я керую всім процесом, я в операційці, власне, на 100%. Я. Це є дуже велика помилка. Тому що, коли ти
можеш понадіятися на когось, ти довіряєш, ти в першу чергу довіряєш людям. А це є дуже головна річ. Коли ми працюємо в команді, кожна людина має свою зону відповідальності. І кожна людина, вона є доросла людина, її перепровіряти не потрібно. Це вже була робота з моїми страхами і з моїми комплексами, коли я, власне, думала, ніхто краще, ніж я, не зробить. Це дуже величезна помилка, яка мені вартувала такого досить довгого періоду часу аналізу, роботи над собою і створювати команду мрії. Тому що коли ти не є... Коли ти є лідером, коли ти створюєш умови, щоб твої колеги разом вони створювали щось круте і вони могли помилятися і аналізувати, це вже про розвиток особистості, власне, в команді, а не ти дав задачу, ти перевірив задачу, ти дав наступну задачу, ти перевірив. Це не мій стиль. Я себе некомфортно тоді почуваю. Зараз я це розумію. Тому що помилка – це класно. Тому що, як Вінстон Черчилль говорив, ми рухаємося. Що ж таке успіх? Це коли ти рухаєшся від помилки до помилки. І таким чином ми створюємо ось цей... Ось цю гармонію, коли ти, власне, аналізуєш помилку, коли ти працюєш над цим, коли ти розвиваєшся і коли ти створюєш історію. От переглядаючи ваші case stories, стає зрозуміло, що ви дійсно та людина, яка постійно знаходиться в русі. Ваша прогресивність полягає в тому, що ви постійно вдосконалюєтесь, працюєте над собою і навчаєтесь. От скажіть, як у вас на все вистачає часу? Скажу, що часу в мене не вистачає, що мені було би дуже комфортно, якби було 25 годин на добу. Це все жарти. Скажу, що робота над собою – це, напевно, найкраще відкриття. Коли ми говоримо про навчання, навчання відбувається впродовж всього життя. Для мене навчання впродовж цього життя – це є, напевно, спасіння і відновлення. Тому що ти, коли себе ловиш на тій хвилі, на тій думці, що ти вже все знаєш, це означає, що ти деградуєш. Ну, це моє суб'єктивне, і я думаю, що глядачі, які якби почують це, вони погодяться. Скажу єдине. Коли ти працюєш над собою, коли ти, власне, чесний перед собою, ти розумієш, ти можеш відфільтрувати, що для тебе сьогодні must-have. Для мене must-have – це розвивати життєві уміння. Розвивати, в першу чергу, життєве уміння комунікувати. Це виходити з неординарних ситуацій. Це дискутувати, вести перемовини, це активно слухати, це дійсно працювати і бути дуже гнучкою. Ось це є уміння, які потрібно розвивати. Тому що знання ми можемо дізнатися будь-де. Це є інтернет, це є соціальні мережі, це дуже багато ми можемо дізнатися з літератури. Але ми як люди і, власне, я як особистість, я це все проводжу через ось таке глибинне переосмислення. Коли я аналізую, задаю запитання і переношу це в свою практику. Ось це є навчання для мене. І таким чином я розвиваюся. І таким чином це не дає мені застрягнути і заклякнути в одному місці. От про роботу ми з вами вже багато досить поговорили, багато цікавого дізналися. От розкажіть про ваше дозвілля. Яке воно? Я народилася в сім'ї, де мої батьки дуже багато працювали. І для мене дозвілля – це було один раз поїхати в наш край.
один раз на рік поїхати в Крим і 30 днів побути там і відпочити. Ось таке дозвілля в мене було привите з самого дитинства. Коли я почала, власне, працювати як викладач, потім як тренер, я була занурена ще більше в роботу, і я думала, що дозвілля – це просто підготуватися до наступного тренінгу або подивитися якісь відео щодо наступного тренінгу. І продовжувала їздити на море або в гори і думати про роботу, допоки не сталося вигорання. І тоді, дякуючи сім'ї, ми прийняли рішення, що ми будемо фільтрувати роботу разом з дозвіллям. І ми почали подорожувати. Ми почали подорожувати Україною, ми почали ходити в гори. І я почала кайфувати від цього дуже сильно, тому що я починала бути наповненою. Наповненою не від роботи, а від оточення, від людей, від книг, яких я читала, від відео, які я переглядала, які давали мені можливість просто наповнюватися. Тому що людина, яка наповнена, ну, в моєму випадку, коли я наповнена, я можу створювати нове, я можу створювати нові проекти, я можу давати можливість людям розвиватися. І воно, знаєте, як цепочка. Воно іде один за одним. І, ну, чесно кажучи, я би сказала, що для мене зараз дозвілля – це на кухні зі своїм чоловіком приготувати їжу і потанцювати просто, бо соняш, потанцювати на кухні і просто відключитися від усього. Тобто це є моє дозвілля. По життю ви сміливо крокуєте вперед з гордо піднятою головою і постійно з усмішкою. От що ви хочете побажати нашим глядачам і яку цінну пораду можете дати, аби вони змогли почерпнути від вас цю шалену енергетику? Перше, що спадає мені в голову, це є чесність. Це бути чесним перед собою. Якщо ти робиш певний вибір, тобі потрібно чітко зрозуміти, для чого ти це робиш, навіщо ти це робиш. Тому що коли ти є чесним перед собою в виборі, ти чесним перед собою є, коли ти відповідаєш на якісь запитання або ти дієш якось, тобі все одно, що про тебе подумають люди. Тому що ти є чесним і совісним перед собою. Ось це є, напевно, саме головне. Якщо ти війдеш в цей баланс, ти зможеш бути успішним. Тому що, ну, для мене, в першу чергу зараз, успішність і чесність – це є тотожність. Тому що ти працюєш над собою, ти плануєш своє життя, ти дозволяєш собі помилятися, ти себе не картаєш за те, що ти зробив певні помилки, ти аналізуєш і ти кайфуєш, ти аналізуєш і ти кайфуєш від того, що ти можеш дати людям. Ось для мене це є такий успіх і секрет. Я щиро вдячна вам, Катерино, за таку дуже цікаву бесіду. І бажаю, аби ви постійно досягали отих цілей, тих вершин, які ставите перед собою. І вам цей процес дійсно постійно приносив задоволення. Спасибі за запрошення і спасибі за можливість бути почутою. Тому що в даний час дуже важливо бути відкритою. Дякую вам. А я дякую нашим глядачам, що залишаєтеся з нами, з телеканалом Сі4. Це програма «Ексклюзивне інтерв'ю» і я її ведуча Юлія Годованюк. Почуємося. Це буде Україна!